цієї книги все почалося. Я проходив через дуже складний момент свого особистого життя. Не міг домовитися з дружиною, тому що був сконцентрований на кар'єрі. Не мав час для родини. Мені було дуже погано. І щоб допомогти собі, я почав писати. Це така форма психотерапії. Це була не лише психотерапія, це був початок історії одного з найпопулярніших польських письменників – Януша Леона Вишневського. Вихід його першої книги «Самотність у мережі» у 2001 році став відправною точкою літературної кар'єри на противагу кар'єрі в світі науки. Адже саме в цей час науковець Вишневський вирішив, що хоче писати не про те, що знає, а про те, що відчуває. Нині Януша Вишневського називають поліглотом людських доль. Він і сам зізнається, що колекціонує реальні життєві історії, навіть іноді підслуховує їх у потягу чи в літаку. Однак, коли його називають письменником, відчуває певний дискомфорт. Януш каже, що він просто доктор інформатики і професор хімії, який пише після роботи. «Самотність у мережі» описує історію віртуального кохання, що стало реальністю. Дія роману відбувається всередині 90-х років. Головні герої, більшість з яких мають реальні прототипи, знайомляться в глобальній мережі інтернет. Я ще немного влюблена. Я ще повна остатками безсмисленної любви. Мені так грустно, що я должна кому-нибудь об этом розказати. Это должен быть кто-то чужой, кто не сможет меня ранить. Я попала на тебя. Вони спілкуються, закохуються, переживають. Автор детально описує життя героїв поза мережею, їхню роботу, родину, друзів. Після тривалого віртуального спілкування герої зустрічаються в Парижі. Але після цього на них чекають випробування, які серйозно вплинуть на їхнє життя і стосунки. Основна частина роману – це віртуальне листування героїв в інтернеті. Примітно, що Вишневський дав ім'я тільки головному герою – Якубу. Головна героїня ж залишилася безіменною. Роман 3 роки не виходив зі списків бестселерів. Всього в Польщі продано близько 300 тисяч примірників. Витримав безліч перевидань, в тому числі з доповненнями за результатами дискусії з читачами на інтернет-форумах. У 2006 році книга була екранізована режисером Вітольдом Адамиком. У перший же місяць прокату фільм поставив рекорд касових зборів, обігнавши всі голівудські новинки. До речі, в фільмі героїню звати Ева. Історія самотності в мережі могла статися де завгодно і з ким завгодно. Напевно, тому вона знайшла такий емоційний відгук. Про книгу сказано і написано дуже багато – від критики до захоплення. Але щоб скласти власну думку, прочитайте цю книгу самі. Сьогодні вже почалась ідентифікація соєдиненій, які відповідають за те, що ми називаємо емоціями, і за самою важливою з емоцій – любов. Or if the love gives me all the space.